Почнемо ми з вами з Мурманської області, тому що другий день поспіль вводять окупанти план «Кавьор» через загрозу дронів. І, як повідомляють російські телеграм-канали, в небі над Мурманською областю було помічено близько трьох невідомих об'єктів. Вони нібито прямували у бік аеродрому «Оленя», де базується стратегічна авіація Росії. І також були тимчасово закриті аеродроми у Мурманську та Апатитах. Як би ви пояснили активність БПЛА другий день поспіль, чи намагаємося або ми, або ж, ми так часто говоримо, що це якісь невідомі БПЛА, але розуміємо, про що йде мова, чи намагаються так дрони промацати протиповітряну оборону росіян і все ж таки знайти, як сьогодні я казала, посилаючись на військового експерта, аналітика Олександра Мусієнка, знайти дірки в системі протиповітряної оборони росіян? Так, звісно, але справа в тому, що Україна вже успішно атакувала авіабазу «Олені», яка знаходиться на дальності 1800 кілометрів від кордону. Там було, за даними Головного управління розвідки і оборони України, у результаті з однієї атаки у серпні пошкоджено два бомбардувальники дальніх Ту-22М3. Тобто, звісно, для того, щоб уражати літаки, для цього по них потрібно бити. Водночас треба зрозуміти про те, що коли мова йде про такі далекобійні удари, то у Російській Федерації об'єктивно є доволі такий значний час для того, щоб підготуватися. Знов таки для атаки використовуються дрони, які створені на базі, а більше нагадують легкомоторні літаки. І зазвичай їхня швидкість становить близько 200 км на годину. Приблизно може бути більше, може бути трохи менше, але просто для орієнтування 200 км на годину. Причому летіти як мінімум 1800. Тобто можна порахувати, скільки часу триває ця атака, скільки часу вони знаходяться у повітрі, і у випадку їх заздалегідь, їх помічають, наприклад, то скільки у ворога є часу для того, щоб перемістити свою авіацію з одного аеродрому на інший і просто вивести її з-під удару. Тому в будь-якому випадку треба розуміти, що удари дронами повинні бути методичними, повинні бути постійними і з відповідною кількістю засобів. І саме це є от запорукою результативності таких ударів, про що у нас є безліч свідчень, що саме такі удари були ефективними. Якщо згадати авіабази, які розташовані трохи ближче до кордону України, там той самий Морозівськ, Міллерово. Тобто є приклади, коли українські дрони просто розносили російські авіабази, але тут знов таки це про не те, що не просто про наявність засобів, все про їхню кількість та наполегливість. Пане Олеже, ми бачили повідомлення про те, що росіяни обстріляли свій легкомоторний літак. При цьому вони переплутали український безпілотник і повідомляли це в пропагандистських засобах масової інформації. Тому цілком реально, що все ж таки вдалися до цього friendly fire. І, напевно, що переплутали, як зазначалося попередньо. Пане Олеже, до наступної інформації, яка з'являється, те, що теж горить на території Російської Федерації, горить танкобудівний завод «Омськ Трансмаш» близько 12-ї години. За місцевим часом на території Омського заводу транспортного машинобудування зайнявся один із виробничих цехів. І місцеві жителі повідомляли про великий стовп диму. Ми його бачимо на відео, котрий був видний з усіх кінців міста, враховуючи, що це нібито єдине підприємство, що спеціалізується на відновленні та модернізації танків Т-80, якими можуть бути наслідки для самих росіян, для російських окупантів. І також вказувалося, що ось цей завод виробляє або ж ремонтує ТОС «Санцепьок». Так, по-перше, «Омстрасмаш», звісно, є тим підприємством, яке зараз займається відновленням та модернізацією танків Т-80, БВМ. Тобто ця модернізація зараз є основною, як зразка поточного року. Він виробляє важкі вогнеметні самоходні системи, такі як ТОС-1, ТОС-2. Він безпосередньо продемонстрував і нову версію ТОС-3. Тобто це доволі дійсно потужне підприємство, але коли ми говоримо про російські, всі радянські оборонні підприємства, тим паче такі гіганти дійсно, як «Омстрасмаш», то треба просто розуміти його розмір, його площа – це 1,5 квадратні кілометри.
Тобто не треба бути в такої ілюзії того, що там все згоріло, там всі бігають і суетяться. Так, там палав цех. Точніше, за офіційною інформацією, палала дах одного з цехів, і його там загасили за декілька годин. Тобто так, цех якимось чином, ну, звісно, якось зможе, ну, пригальмувати там процеси виробничі, але це питання, ну, об'єктивно, ну, нехай доби. Тобто підприємство, на жаль, буде продовжувати працювати, і враховуючи його відстань від кордону України, навіть навряд чи у нас є якісь можливості його дістати результативно. Тому, ну, це просто така реальність, яка є. Так, він пожежа була, але ж, ну, треба розуміти реалії, скажімо так, на жаль. Пане Олеже, щодо приємного також, що угор підтвердили інформацію про те, що вороги позбулися чергового літака, а саме Су-30СМ. Крім того, головне управління розвідки оприлюднювало відео успішної спецоперації, під час якої бойовий літак росіян впав у Чорне море. Відомо, що підбили гурівці ворожий літак із переносного зенітно-ракетного комплексу, і за попередньою інформацією, пілот з цього підбитого літака катапультуватися не встиг і, вочевидь, вже вивчає дно Чорного моря. Якої зараз ситуація у росіян з літаками модифікації Су-30СМ? І також бачила ваш коментар стосовно цього збиття, і ви сказали, що це унікальна подія. У чому вона унікальна і наскільки це дійсно непроста операція збиття такого російського винищувача із ПЗРК? Я хотів би додати, що насправді от новина двічі приємніша, тому що кількість льотчиків на Су-30СМ – дві особи. Ну і жодне з них, очевидно, не вижив. Ну тому двічі приємніше. А другий аспект, так, можливо, таке збиття вважати унікальним. Ну, принаймні, невідомо до цього про те, що українським бійцям вдавалось, перебуваючи на човні, ну, моторному, легкому човні, треба це також розуміти, у відкритому морі з ПЗРК поцілити по Су-30СМ. Ну, взагалі по літаку. Тобто були випадки, коли дійсно оператори ГУР, вони здійснювали обстріл літаків, але вони виходили, тобто з бою, ну, була така інформація, воно ще саме результативне збиття, якщо я не помиляюсь, це саме вперше. І треба розуміти, наскільки це складно, тому що взагалі збити з літцем літак, та взагалі будь-який літальний апарат з ПЦРК, це дуже висока майстерність, коли мова йде про відбиття саме нападу літака, то це просто лічені секунди, за які необхідно не те, щоб прийняти рішення, а здійснити всю підготовку до пуску, навестись. І для розуміння, ПЗРК він важить там декілька десятків кілограмів разом з ракетою. І це тим таким величезним бревном просто треба, який знаходиться на плечі, треба ще й вицілити літак, щоб його головка самонаведення ракети теплова його захопила і здійснити пуск. І все це тепер додаємо умови, коли ти знаходишся у відкритому морі на невеликому катері. Тобто, от саме тому мова йде про виключну звитягу, виключний професіоналізм українських бійців головного управління розвідки Міноборони України. Ну і звісно, про, ну, про військову вдачу, скажімо так. Пане Олеже, стосовно ще літаків Су-30СМ, у Defense Express зазначали, що винищувачі ці, які російське військо експлуатує на полі бою, активно використовують авіоніку західного виробництва, переважно з Франції. І попри те, що у РФ було представлено план імпортозаміщення кожного з компонентів, питання обслуговування наявних на літаках західних пристроїв не втратило актуальності. Але разом з тим, після повномасштабного вторгнення через санкції РФ втратила можливості обслуговувати встановлені на свої Су-30СМ західні компоненти. Але дослідники з «Інформнапалм» провели розслідування, в рамках якого отримали документи, що свідчать про те, як Росія змогла обійти ці санкції. За допомогою кого, як саме, якої країни, яку схему нині використовують росіяни для ремонту авіоніки. Ну, очевидно, що це не тільки, певно, що стосується Су-30СМ, але і інших винищувачів, які використовують росіяни. Так, тут важливо звернутися саме до першого джерела. Це публікація «Інформнапалм» і доволі детальне дослідження, дуже фундаментальне, я б сказав би. Тобто витрачені значні ресурси для того, щоб встановити конкретних осіб, конкретні організації, які цим займаються, тобто допомагають РФ бувати українцям.
як є. Тому можу лише знов таки порадити звернутися до перших джерел на сайті Інформнапалм, є розслідування, і мова в ньому йде про те, що дійсно, ну, по-перше, треба розуміти, що Російська Федерація використовувала величезну кількість західних компонентів у своєму озброєнні, в тому числі і винищувачах, в тому числі і Су-30. І там, зокрема, встановлюються монітори від французької компанії Талес і інша бортова апаратура, і в розслідуванні Інформнапалм розглянути якраз момент того, що попри заяви про імпортозаміщення, але це ж знов таки стосується тих бортів, які Російська Федерація продовжує випускати. Тобто треба розуміти, що РФ залишає можливість, в неї є можливості випуску, і постійно вона, насправді, вона періодично повідомляє навіть про передачу чергових там партій літаків, тобто вони їх виробляють. І виробляється, ну, вже насправді з імпортозаміщеними компонентами або тими, які вони змогли завести через там треті країни якимось чином. Водночас є величезна кількість літаків, які необхідно обслуговувати. Для розуміння, Су-30-х у РФ станом на 21 рік було понад сотні одиниць. І треба якось їм обслуговувати ці тут ті деталі, які ті компоненти, які були вироблені тим самим, наприклад, французьким Талесом. Для цього була організована заднім числом формалізована компанія у Казахстані, і яка отримала, вже стала одним з підряд партнерів французької компанії, і виходить через Казахстан і йде обслуговування французьких комплектуючих. Тобто формально Франція не торгує з Російською Федерацією, тобто французький Талес, французька компанія не веде справи з РФ безпосередньо, а веде справи з Казахстаном. Ну, а Казахстан якби веде справи з Російською Федерацією і все. Тобто формально санкції діють, а насправді виходить так. Водночас вкрай важливо те, що об'єктивно, тут важливо зазначити те, що таких ну, проламів у санкціях величезна кількість, але вони закриваються. І саме як тільки стає відомо, що використовується певний механізм їх обходу, то його намагаються прикрити. Саме тому такі розслідування є дуже важливими. Ну і, звісно, вони ведуться не лише журналістською спільнотою, не лише експертною спільнотою, такою як дуже фаховий Інформнапалм, ну і спеціалізованими органами. За що ми і вдячні цим органам, і, зокрема, Інформнапалм, які проводять такі розслідування, що допомагають виявляти обходи з боку російських окупантів, з боку Російської Федерації, тих чи інших санкцій, тому що, як ви сказали, що напряму немає контакту з французькою компанією, але це росіяни роблять через когось, що є проблемою для нас. Також, пане Олеже, про Су-57 і також про Су-35, тому що Ростех, як повідомляють, передав російській армії нову партію бойових літаків і Су-57, і Су-35С. Про це повідомив телеграм-канал ось цієї державної корпорації. Кількість переданих Су-57 не називають. Ось вони відео опублікували, і на цих представлених кадрах можна побачити два нових літака, однак деякі російські джерела кажуть про три бойові машини. Передачу Су-35С росіяни не показали, і у своєму повідомленні Ростех зазначив, що кількість винищувачів п'ятого покоління, які надходять до військ, щороку зростає. Чи дійсно винищувачі п'ятого покоління, вони зараз виробляються серійно на території країни-агресорки Росії? Чи стикаються росіяни з проблемами? Та скільки загалом приблизно за час війни, якщо ви можете сказати це? Я розумію, що цифру можемо не пам'ятати конкретно, але скільки приблизно за час війни Росія втратила цих Су-57? Тому що ми пам'ятаємо доволі таки певну кількість велику, коли Су-57 або знищувалися на території країни-агресорки, або збивалися. Ну і це завдяки силам оборони України. Відносно втрат Су-57-х, публічно, якщо не помиляюсь, відомо лише про один удар по авіабазі
яка знаходиться безпосередньо у російській території Російської Федерації в Актюбінську. Це було, до речі, цим літом, і воно пов'язано з тим, що цей літак знаходився безпосередньо у цьому навчальному центрі і був уражений дроном. Водночас сказати про те, що є інші втрати у цих машин, неможливо, тому що про це ніхто не повідомляв. Ворог їх намагається використовувати виключно з максимальної такої дальності, не заходячи в повітряний простір України. І це означає те, що у нас просто немає інших можливостей, ніж їх уразити на землі. Водночас, в чому ще одна проблема є, ворог дійсно намагається, зараз їх виробляє, діє контракт на 75 одиниць безпосередньо Су-57-х, вони також відомі як ПАКФА. Водночас це все замовлення, яке є, і воно розраховано фактично до кінця цього року. Цього десятиріччя, вибачте. Пане Олеже, так, щодо Су-57, я переплутала і сказала, напевно, що про інші модифікації літаків, тому що дійсно, як ви сказали, що Су-57 зафіксований лише один випадок, про який говорили, і це, зокрема, от я зараз бачу, що це сталося нібито в Актюбінську, на території аеродрому Актюбінська Астраханської області, про що ви і зазначили. Також ж росіяни ж називають Су-57 таким багатоцільовим винищувачем п'ятого покоління, втім, не всі згодні з таким визначенням. Чому багато хто не відносить цей літак до нового покоління через те, що ось цей літак не відповідає вимогам, як кажуть, малопомітності. Це одна з ключових вимог, як кажуть, п'ятірки літаків п'ятого покоління, чи можливо щось інше? Так, по-перше, Су-57 дійсно п'ятим поколінням називають лише у Російській Федерації, і ніхто його за межами РФ, окрім проплачених Росією експертів, так званих, не називає літаком п'ятого покоління. В чому аспект? Він дійсно до нього не відноситься по всім можливим просуваним параметрам. Зокрема, одним з головних параметрів для літаків п'ятого покоління є можливість здійснення крейсерського польоту на звуковій швидкості. Для Су-57-го це декларувалось лише для двигунів, які повинні мати там плоске сопло, це має бути новий двигун фактично. Вони його так і не зробили, вони пішли в серію з двигуном так званого першого етапу. По-другий аспект, він полягає в тому, що до Су-57 для літаків п'ятого покоління висуваються високі показники малопомітності. І водночас, коли з'явились, скажімо так, зображення детальні Су-57-го, виявилося, що при його виробництві використовуються технології, тобто технології збирання корпусу на заклепках, тобто це просто минуле вже сторіччя, і такі технології не можуть забезпечити безпосередню малопомітність. І це величезна кількість інших деталей є, які не дозволяють говорити про те, що Су-57 доноситься до цього покоління. І знов таки є питання відносно того, що скажімо так, п'яте покоління це вже більше про інформаційне поле бою, де, наприклад, такий літак, як F-35, він відіграє величезну роль як машина, яка об'єднує собі величезну кількість сенсорів. І, умовно кажучи, те, що бачить пілот F-35, може бачити, якщо не піхотинець, то командир танку. І навпаки. Тобто це дуже важливо, про що забуваю, коли говорю про це покоління, це якраз інтеграція у єдині автоматизовані системи управління військами, коли мова йде про мережецентричні війни, так звані. Зрештою, ще один аспект, він доволі характерний, це можливість ведення повноцінного повітряного бою в умовах малопомітності. І, скажімо так, знов таки, Су-57 не називається і для такого п'ятого покоління ніде, окрім Російської Федерації. Тому важливий ще аспект, що розбіг відносно цих машин, плани на ці машини, Кремль будував і говорив про те, що вони мають прийти на заміну всім там Су-35, Су-30, всім іншим літакам. А водночас реалії вийшли такі, що він спромігся замовити лише дуже обмежену кількість таких машин, 75 одиниць. Все. Це все замовлення на ці машини в принципі. Також дуже характерно те, що РФ намагали запхати Су-57 Індії на доволі вигідних умовах, включно з локалізацією. Індія покрутила цю машину, покрутила, що вона може, що не може, і просто вийшла з проєкту.
і у РФ залишилось не просто не з чим. І попри те, що Су-57 пропонувався багатьом іншим країнам, там, наприклад, Алжиру, то жодна країна, якій він пропонувався, жодну зацікавленість у цій машині вона просто не виявила. Пане Олеже, розібралися ми з літаками, з російською авіацією. Тепер перейдемо до теж того, що відбувалося на території країни-агресорки, але ми сьогодні згадували про збиття російського літака, а тут згадаємо про те, що в результаті спільної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій ЗСУ 10 вересня, декілька днів тому, у Білгородській області Росії здійснено мінування та підрив на залізничній ділянці. Старий Оскол і Валуйки, про це повідомило джерело у спецслужбі, зокрема, внаслідок цієї успішної операції, пущено під укіс вантажний потяг, що забезпечував логістичні потреби армії держави-агресора. Наскільки це може бути серйозним ударом по логістиці окупанта, оскільки Валуйки росіяни використовують як таку велику військову базу, можна сказати, хаб, з якої вони перенаправляють техніку, особовий склад вже безпосередньо на територію України. Він невеликий спеціаліст у логістичних перевезеннях залізничною дорогою, але практика показує, що ворог приблизно такі рівні аварії ліквідує десь за добу. Це відповідне питання, наскільки... Пане Олеже, аби краще палало на Росії, нам, звісно, потрібно більше озброєння і дозволу бити по території країни-агресорки. І з'явилася цікава інформація про те, що Пентагон уклав контракт на більш ніж 1 мільярд доларів на виробництво ракет «Амрам». Їх отримає і Україна. Про це повідомлялося на сайті Пентагону. Ми знаємо, що «Амрам» – американська ракета, ракета класу повітря-повітря середньої дальності. Зокрема, наскільки реально, що ми їх можемо отримати в майбутньому, адже з'явилося посилання на сайті Пентагону, і для ураження яких цілей ця ракета, зокрема, призначена, та чи зможемо ми її використовувати з F-16 літаків, які ми вже маємо на території нашої країни? Правда, тому що F-16 AIM-120 «Амрам» – це основна ракета повітря-повітря. От з нею ці літаки демонструвались під час офіційних повідомлень про те, що вони нарешті прибули до України. Вона знаходилась на пілонах самих літаків, вони здійснювали з нею польоти. І F-16 без AIM-120 – це, я не знаю, як ботинки без шнурків, приблизно так само. Тобто, так, українські F-16 100% будуть літати з AIM-120 «Амрам», і більше того, Україна використовувала AIM-120 «Амрам» задовго до того, як F-16 прибули до України, тому що ця ракета, вона входить у номенклатуру боєприпасів до зенітно-ракетного комплексу «Насамс» разом з AIM-9, яка також інтегрована під F-16, яка є основною взагалі ракети повітря-повітря ближньої дії, коли AIM-120 – це ракета повітря-повітря середньої та більшої дальності, тому що у сучасній версії AIM-120 C-8 вона має дальність до 160 км, а за деякими джерелами – із до 180 км. Бо яка версія Україні буде постачатися, звісно, під питанням, будемо сподіватися на те, що мова йде про саме C-8. Також треба зазначити доволі цікаву деталь. Справа в тому, що США на офіційній на рівні Пентагона оголосили про те, що Україна отримала пріоритет у отриманні ракет до «Насамс», зокрема, і в тому числі виходить і АІМ-120 над всіма іншими закордонними країнами, і він так, окрім Тайваню. Тобто всі АІМ-120, чи відповідно до цієї заяви, якщо от правильно її прочитати, як вона є, то всі АІМ-120 вони підуть у найближчий час лише, звісно, до США, тому що вони не будуть жертвувати своєю обороноздатністю, до України, ну і до Тайваню. Ми з Тайванем це зрозуміли, враховуючи те, що відбувається навколо цієї держави. Тобто, у будь-якому випадку, так, АІМ-120 – це дуже потрібна для України ракета з усіх боків, як і для забезпечення протиповітряної оборони, так і для забезпечення вогневих можливостей F-16. Пане Олеже, я бачу ось суму, про яку я сказала, спираючись на сайт Пентагону, 1,2 мільярда доларів, але цей контракт, бачу, передбачає закордонні військові продажі і до Бахрейну, і до Болгарії, і до Канади, і до Фінляндії, Німеччини, Угорщини, Японії, Італії, Норвегії, Швейцарії, України та Великої Британії. Тобто величезний перелік
перелік країн, але хочеться сподіватися, що все ж таки пріоритетом буде і Україна серед цього великого списку. Пане Олеже, вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую. Дякую за ваші професійні думки. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.